У фінальній міської спартакиади з баскетболу команда Хмельницького національного університету зустріла з фаворитом змагань трьох останніх років. Команда Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Яськова. Сьогодні ми показали набагато кращий результат, тому що ми вже тут зіграніші були. Нам прийшли ще деякі люди з інших країн, і вони теж грають там баскетбол. І вони нам допомогли теж іменно своєю підтримкою, своїм тим духом. Гра завершилася за рахунком 75-40 на користь команди Хмельницького університету управління та права. Клуб – це саме краща команда в Хмельницькому зараз. Ну, ми друге зайняли. В нас були дуже мало пасів було, і ми дуже як переживали, сильно переживали, і з-за того ми не могли їх виграти. І просто нерви не витримують, і ми не можемо попасти ніяк, руки не йдуть. М'яч нікуди не летить просто. Капітан команди переможця Сергій Станчук розповідає, секрет успіху команди – згуртованості. Ми вже доволі дуже довго разом, вже на протязі більше 5 років. Ми дружимо, спілкуємось, і я думаю, те, що ми завжди разом, це нам допомогло виграти сьогодні. Сергій Станчук додає, у їхній команді усі гравці грають професійно. Саме головне – це займатися улюбленою справою, знайти себе в житті, чим ти будеш отримувати задоволення, і тебе будуть поважати і любити. Рівень баскетболу у Хмельницькому серед чоловічих команд знаходиться на високому рівні. Жіночі команди переживають не найкращі часи, розповідає головний суддя змагань Сергій Лозінський. Дуже прикро те, що баскетбол у нас жіночий і на низькому рівні, і ми фактично не можемо провести змагання серед дівчат, тому що нема команд. І це прикро тим, що падає рівень, хоч у нас є команда вищої ліги, але рівень жіночого баскетболу падає в Хмельницькому, і це хотілося б, щоб він більше підіймався. Аби підняти рівень баскетболу серед жіночих команд, потрібно об'єднати змагання серед коледжів і університетів, додає Сергій Лозінський. Об'єднати вищі навчальні заклади в одну групу і проводити і коледжі, і вищі навчальні інститути, університети, проводити змагання разом. Це буде більша кількість учасників, і це буде більше зростання буде зросту майстерності. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.